Десь приблизно 17.17, і в нас музична студія. Сьогодні на честь 10-річчя гурту «Бумбокс» ми зустрічаємось з лідером гурту Андрієм Хливнюком. Доброго дня! А мене попереджали, що ти не дуже розмовляєш, жартуєш, і дуже важко тебе, я зрозумів, так? Навіщо вам телефон, як казали у матриці, коли ви зараз не ми? Подія, через яку ми запросили Андрія Хливнюка, це 10-річчя гурту, яке буде святкуватися 31 травня у Києві. Буде великий концерт. На честь цього була велика прес-конференція і безліч новин розлетілися телеефірами, радіоефірами, інтернет-ефірами. Всі кажуть, що туру на честь 10-річчя майже не буде. Все скасовано через кризу. Чи так, чи ні? Ні. Відбудеться концерт і ще серія концертів на підтримку альбому, який називається «Термінал Б», що вийшов півроку тому. Ми продовжуємо грати цей матеріал, цю концертну програму. І так сталося, що нам 10 років, і якась певна кількість концертів буде присвячена в цьому році 10-річчю. Це нормально. От, єдине, що ми не рекламуємо ці концерти зараз, щоб зосередитись на концерті в Києві. Це, для нас це визначна подія, знаковий концерт. І ми хотіли би максимально звернути увагу свого слухача на цей концерт. Якщо ви хочете потрапити чітко і ясно на концерт команди «Бумбокс», будь ласка, приїздіть в Київ. 31 травня буде концерт в новій стереоплазі. В цей час ведучий ставить запитання, що там буде таке цікаво. І музикант каже, приходьте і все дізнаєтесь. А можна? Во. Все, да? Тобто ми... Клас, це було, да. Добре. Тоді я бачив на сторінці вашій у Фейсбуці, ви намалювали такий графік. Чекай, це був ти. Супер, у нас просто... Там тролі якісь? Ти ходиш на Фейсбук до нас. Я знаю цю людину. Це він. Одна людина, яка лайкала сторінку «Бумбокса» у Фейсбуку, це був я. Це ведучий TVI. Це за останню секунду тільки. Так. Здається, ви намалювали графік розвитку гурту за 10 років. І чомусь крива так не спадає і упирається в 14-й рік. Це все? Це я такий сором'язливий. А взагалі, як розвиток? Він, на ваш погляд, весь час так догори? Розвиток? Гурту. Я думаю, що за останні 10 років ми записали десь 55 оригінальних композицій, видали 5 альбомів, це тільки номерних, і зробили більш відомим «Рагамафін» в Україні, започаткувавши традицію взагалі. Деякі гурти, як мені казали знайомі люди мої, і я щось чув, з'явились після нас і були схожими на нас. О, такий я пафосний чувак! Тут треба подякувати мамі, татові за ці 10 років. У мене просто тут мікрофон висить, це треба встати і сказати. А якщо не жартувати, я дякую, звісно, всім людям, які доклали до цього руку і допомогли нам. Від самого початку батьків і до самого кінця тебе, який лайкнув сьогодні в нас в Фейсбуку. Супер! А ви їздите з концертами Україною, Росією і навіть Європою. І навіть Європою. І десь в Європі плануються ваші концерти, навіть там восени, так здається? Дивись, за 10 років ми приблизно 700 концертів зіграли в більш ніж 10, а може і більше країнах світу. От, наразі питання всі, згуртувались до Росії, України і навіть Європи. Просто ти не перший, друже, хто це питає. Восени, як і минулого року, але вже в більш широкому значенні цього слова, відбудеться тур країнами Західної Європи. От, заплановані концерти в столицях Східної, не тільки, скажімо, Варшава, Лондон, Берлін –
А не варто на честь 10-ї річниці зробити таку, може, книгу рекордів бумбоксу? Це було би круто. Ти, да. ти верстаєш, я пишу. А можна якісь матеріали взяти? Ну, я знаю, що, наприклад, одна прихильниця ваша, вона зробила книгу текстів бумбоксу. Так. І вам її вже подарували, чи тільки так запостила на Фейсбуці, знову ж таки? Ти знаєш, шлях трошки такий довгий від людини, яка робить до мене особисто. Але я бачив картинку цього шедевру, і мені, я не можу сказати, що мені було байдуже. Ні, це дуже приємно. Взагалі за 10 років нам надарували стільки всякого всього, і люди так якось тепло і класно відносились до наших концертів, що ми навіть почали звикати до цього, але це неправильно. А і Б. Запам'ятались, я знаю, що ти спитаєш далі, що мені запам'яталось. Можна я спитаю? Давай. Тобто, просто там режисери, вони кажуть, ти ж хоч щось кажи. Який подарунок від прихильників вам запам'ятався найбільше за останні 10 років? Порш Каєн, один із двох, рожевий. Це він був класний. Той був турбований просто, а той простий. І от простий не так запам'ятався, а той непоганий. Там салон новий, цікаво. Зараз вони є, так? Да, фірма Порше випускає ці машини. Сьогодні, добре. В мене запитання про Україну, про Росію, про Європу. Ви були навіть і в Бразилії, так здається? Ні, в Бразилії я ніколи не був. А як же у мене тут написано? 3 березня, подивіться, прем'єра кліпу «Ти одна», зйомки якого проходили в Бразилії. Ну як? Так, зйомки проходили, а я тільки не їздив. А, тобто це були зйомки без тебе? Іноді так буває, так. Я, розумієш, було чим зайнятися цієї зими, і в Бразилію якось не поїхав. Хоч це і ні разу не смішно. Тобто ми можемо зараз передивитися кліп, який знімався в Бразилії на пісню «Ти одна», де тебе там навіть і нема. Я би сказав, це вірші. Я скажу, це помітив вірш? Я записую чуть повільніше. Ти знаєш, щоб бути вже остаточно, крапку вже поставити, то ми зараз з тобою подивимось кліп української команди Boombox, який пісня була записана в Берліні в студії Trix. А росіяни і інші національності різні, чудові люди, талановиті, а саме режисер Вілкс і його команда поїхали в Ріо, в фавели. І в Бразилії аматорські актори по сценарію російському для української банди грали. І все це мультинаціональна команда зробила це відео для того, щоб його ніколи не показували по ТВ. Ми сподівалися, що це буде не форматним відео. Це інтерконтинентальне відео. Чорт забирай, так. Да, да. На пісню «Ти одна». Дивимось. Olha onde ela passa porra aí que eu tô com fome. Quer ajuda? Para, para, tá maluca, porra! Para! Para, porra! Que eu tenho a ver com isso? Para, porra! Vem cá! Presa aí, aqui, aqui! Ai, ai, só pra se atender o. Aí. Porra! I used to be the apple of your. Чего же мне не хватало сил или слов? Это ни меня, ни по течению несло. Кто там за рулем? Предъяви права. Все по номерам, и только я один в дрова. Некуда бежать, но кого поймет? Добрые советы в основном наоборот. Или будет рот, или утону. Обожал как родину и не любил как страну. Излучаешь свет, дай какой-то знак. Я себе не верю, мне необходимо знать, будем или нет. Оторви и брось, пару тысяч за одну и пару метров брось. Вытерпеть, выстоять, выкричать, но не сдать. Вымолчать, выходить, не предать. Я и снова давал выпить чашу до дна. Ты одна. Высказать, вычеркнуть, выкинуть, выбежать. Постараться забыть, психануть и забить. Я нырял глубоко, доставалась одна. Ты одна. Я за тобой на голове моей тебе эти звуки
Я попереджав. Добре, я не зрозумів, але можна пояснити, як текст поєднується з відео? І взагалі варто, щоб текст кліпа на пісню поєднувався якось там з відео? Ти знаєш, у моїх друзів досить близьких команди під назвою «Ляпіс Трубецької» є такий текст «Нужен кліп». Ціла пісня про те, як відео не поєднується з текстом. Але в даному випадку конкретному поєднується. Чому? Тому що це не тільки пісня про молоду пару, що лаються і миряться. Це пісня про різні суспільства, різних людей, різних країн, які переживають не найкращі часи, але вони з оптимізмом дивляться в майбутнє. Незважаючи на те, в яких умовах вони живуть, вони розуміють, що можна змінити все на краще. І відносини в сім'ї, і те, що навколо нас, і в країні, і в небосході. Більш того, розумієш, мені особисто саме емоція і, скажімо, картинка, люди, які погодились працювати для, просто послухавши пісню команди «Через океан», яка десь там в Україні, і сказали: «Окей, ми залюбки будемо зніматись, ми все, що по сценарію треба, ми зробимо». Це був квест, квест крутий, крутого режисера, який зняв дуже багато таких, знаєш, класних відео, схожих на кліпи команд. І ось щось не схоже, на що ми підписалися і сказали: «Окей, добре, знімай», а потім просто вже вибору не було, довелося приймати. А ще про одного друга, який знявся в твоєму відео, і я сподіваюся, це відео там таке ж бомбезне. Та, супер. Олександр Цикало знявся в кліпі на пісню «Номер скрипт». Так. А що поєднує вас і Олександра Цикало? Повага моя до нього, наша дружба, прихильність його до творчості команди, гастрольний досвід. А він там зіграв кого? Себе. Він зіграв гастролюючу особистість. Він зіграв людину, ну, фактично, яка записує, співає, виконує цю пісню в різних обставинах, умовах. Ще про одного друга, твого, Дмитра Шурова. Так. Він буде присутній на концерті, який присвячений 10-річчю гурту? Я позвав його, я не знаю, прийде, не прийде, але я покликав. Це було запрошення? Тобто ти надіслав йому і він отримав? Офіційно, так. Я йому надіслав запрошення, в якому: «Шановний Дмитре, якщо ви не прийдете», ну і так далі. Ще один друг твій, це Сергій Притула. Ми з ним зустрічалися. Він каже, що він не буде ходити на концерти групи «Бумбокс», тому що коли ти слухаєш платівку, там «Чорний або і біла ябода». Тобто ти розумієш, як треба підспівувати, а концерт – це взагалі не так, як на платівці записано. Він каже: «Я намагаюся підспівувати, я не можу підспівувати». Можна якось запросити таких вибагливів слухачів, як Притула, щоб вони все ж таки прийшли на твій концерт? Курс вокальної майстерності, потім, мабуть, курс історії мистецтв і музичної літератури слід пройти. Пояснити, що таке імпровізація, зокрема, і джазова або рок-імпровізація. І після цього Сережа може приходити, нормальна тема. Коли можна буде купувати книжку під назвою «Бумбокс. 10 років у фотографіях»? Тобі не треба, я тобі так подарую. Я сподіваюся, що на днях. Робота над книжкою. Дивіться, за 10 років ми маємо величезний матеріал фотографій, тони, бекстейдж так званих фотографій, тобто фотки, які ніхто не бачив. Це з, ну, вони зняті були або нами, або фотографами, які їздили в тури з нами і не були опубліковані. Це досить цікавий, повір мені, матеріал. Це тобі не якийсь глянцевий часопис. От. І книжка ця зараз, там всі ці фотки розбиті по роках. І дизайнери, які роблять книжку, зіткнулися з дуже величезним куском роботи, тому що уяви собі всі ці тони матеріалу якось устаткувати, заверстати і видати. Я сподіваюся, що ми надрукуємо її вже цього літа.